После вашего вливания вчерашнего, я так себе подумала, что если действительно мы будем такими пассивными, не будем рассказывать, приглашать, оздоравливаться сюда, то салона не будет. А мне же надо в салон ходить, оздоравливаться, спину лечить. Поэтому я буду прилагать все усилия, чтобы приглашать людей, чтобы люди чувствовали себя оздоровленными, чи як там сказати правильно? Більш здоровими, да, більш щасливими. здоровими, Тобто ви запрошуєте, щоб наш салон да. працював? Да, Спасибо. 100%. Спасибо. Теперь уже так. Спасибо. І вам того бажаємо, дівчата, тому що це наша загальна справа, де ми завжди з вами зустрічаємось, плачемо з кимось, сміємося, радіємо, розчаровуємось, знову радіємо. Але бачите, вже, слава Богу, 2 салони в нашому місті вже працюють. Дай Боже, Олі 100 років, що може ще й з неї 3-й відкриємо.